Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Генеральна асамблея ООН 16 грудня схвалила оновлену та посилену резолюцію «Ситуація з правами людини у тимчасово окупованих Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Україна». Як повідомив представник України при ООН Сергій Кислиця, документ прийняли 65 голосами. За 25 країн проголосували проти – і ще 85 утрималися. Це шоста резолюція Генасамблеї ООН щодо прав людини в окупованому Криму. І за словами глави МЗС України Дмитра Кулеби, вже 11-та у контексті міжнародного реагування на протиправну анексію Криму. Цитую. Цьогоріч нам вдалося внести в текст відповідальність Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, а також вимогу скасувати вироки, винесені заочно щодо лідерів кримсько-татарського народу та кримських татар, зазначає Дмитро Кулеба. Резолюція вимагає від Росії припинити безпідставні затримання та арешти мешканців Криму, звільнити незаконно утримуваних за ґратами громадян України. Резолюція містить заклик до РФ припинити політику примусової зміни демографічного складу Криму, засуджує проведений Росією всеросійський перепис населення. Цю тему обговоримо зі спікерами. З нами на зв'язку є перший спікер Андрій Бодров, політолог, долучається до теми. Андрію, вітаємо, дякую, що ви з нами. Добрий день. Андрій, яку юридичну вагу має резолюція? Ну, ми ж вже упоминали, что это шестая, одиннадцатая, соответственно, да, в целом, если рассматривать резолюции, а ВОЗ и ныне там. Поэтому в данном случае такие резолюции фактически, не меняют положение существующего, являются способом создать видимость какого-то международного реагирования на происходящее вокруг Донбасса и Крыма, но при этом при всем реальных последствий не имеющие. Отсюда, конечно, возникает вопрос, не является ли подобная практика, инициации таких решений ООН, формой самообмана нашего руководства и в принципе, в целом, украинского народа в части положения с международной поддержкой. И не пора ли нам пересматривать стратегии, связывая их прежде всего со своими ресурсами, со своими возможностями, не перекладывая ту ответственность и не перекладывая какие-то ожидания на так называемых партнеров. Поэтому в данном случае, конечно, является ли позитивом поддержка международным сообществом данной резолюции? Ну, наверное, является. А меняет ли она что-либо в существующем положении дел? Нет, не меняет. Является ли она инструментом дальнейшего изменения? Но судя по тому, что предыдущие резолюции не имели какого-либо результата на международном фронте, это, скорее всего, означает, что и данная резолюция тоже не будет каким-то инструментом изменения и в будущем. Андрій, от ви влучно зауважили, що саме час переглянути стратегію і вже своїми якимись ресурсами керуватися, які можна прийняти більш дієві методи, щоб зупинити протиправні дії РФ в Криму? На самом деле, понимаете, ведь для того, чтобы каким-то образом в глазах международного сообщества критиковать Россию за нарушение прав в Крыму и говорить о том, что мы требуем выполнения их, нам очень сильно для начала нужно скорректировать собственный имидж, в том числе с соблюдением прав человека. Почему? Потому что в последних отчетах ОБСЕ, ООН, ЮНЕСКО, мы в этом свете фигурируем в не очень приятном свете. И поэтому, конечно, наши претензии, они остаются без какого-либо ответа, с одной стороны, а с другой стороны, мы таким образом фактически создаем почву для того, чтобы нам начали кивать на наши промахи. Если мы создадим в Украине ситуацию, в которой права человека действительно будут соблюдаться, являются центром, внимания и заботы руководства страны и общества в целом, то я думаю, что это будет существенным вкладом в изменение того имиджа, который Украина имеет и в мире,
И в плане, собственно говоря, того, насколько население оккупированных территорий будет стремиться к тому, чтобы, собственно, реинтегрироваться в состав Украины, соответственно, собственно, влиять на ситуацию вот снизу, не сверху, не через какие-то там международные вертикали, а реально, собственно говоря, обеспечивать народную поддержку такого обратного, собственно, стремления реинтегрироваться в состав Украины. Андрію, ще питання забезпечення питною прісною водою, воно винесено окремо, так, резолюція – це рекомендація, але як може бути виконане питання з водою, адже, ну, ми вже багато говорили саме про водопостачання для населення, і ваші колеги, ви, здається, також говорили, що для населення вистачає, якраз для розбудови ось того воєнного комплексу, так, воєнного такого придатку російського, і не вистачає. То що з водою? Что відомо? Ну, по большому счету, действительно, существовал период из-за климатических изменений, был период, когда не накапливались в естественных резервуарах запасы пресной воды, и, соответственно, не хватало на нужды даже гражданского населения водных запасов. Сейчас эта ситуация, она фактически, собственно, скорректировалась за счет изменений в погоде, хотя, опять же, понятно, что это, собственно, такие рисковые, собственно, вещи, и, не дай бог, завтра, собственно, опять изменения, и наши сограждане будут опять, собственно говоря, страдать от недостатка воды. И поэтому, ну, тут трудно, собственно, говорить о том, что способна сейчас без возобновления работы канала России обеспечить какие-то стабильные, собственно, там, инструменты обеспечения водой, пресной водой населения, и уж тем более расширять промышленные, собственно, или ВПК комплексы. Поэтому я думаю, что в очень большой степени мы получим в этом плане, собственно говоря, обвинение о том, что вот как раз та критика, которая раздается со стороны Украины в адрес России за отсутствие такого обеспечения в Крыму, она, собственно, является, ну, я думаю, что мы получим обвинение в том, что, наоборот, это действие Украины по блокировке работы канала является причиной подобной ситуации, и, соответственно, собственно говоря, это Украина должна нести ответственность. То есть здесь вот каждый будет, собственно, держать дулю в своем кармане, обвинять, собственно, сам дурак, и фактически, собственно, ситуация не будет меняться в лучшую сторону в ближайшем периоде, собственно, точно. Почули вашу думку. Дякую, що долучились. Андрій Будров був з нами на прямому зв'язку. Почуємо ще одного спікера, долучається до нашої теми. Андрій Єременко, політичний аналітик. Андрію, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Доброго дня. А можна я після пана Бедрова ще одну фразу вставлю, тому що чув, що він сказав? Так, ви вже в ефірі, тому говоріть, будь ласка. А щодо забезпечення водою, взагалі така країна, як Єгипет, здатна була побудувати станції по опресненню води. І те, що Росія не захотіла будувати такі станції, це говорить про ставлення Росії до людей, які знаходяться в Криму. І, в принципі, навіть без каналу вона цілком могла це робити для забезпечення. Якщо вже Єгипет зміг побудувати, то Російська Федерація точно могла, і вона просто вирішила цього не робити, тому що, за великим рахунком, їй глибоко начхати на тих людей, які є в Криму. З позиції Російської Федерації вони повинні страждати для того, щоб пред'являти іски в Україні, ну так само, як на всіх інших окупованих Росією територіях. Що частини Молдови, що частини Грузії, що частини України. Там люди повинні страждати максимально, щоб Росія могла когось звинуватити в цьому. Неважливо, Грузію, Молдову, Україну, це в них стандартний почерк. А забезпечити водою технологічно, ну, Єгипет зміг побудувати станції по опресненню води. Російська Федерація не може. Ну, не смішіть. Так, от, Андрію, ще одне питання. Так, ось Андрій Будров говорив якраз про те, що, ну, ми бачимо, що всі ці резолюції від ООН, вони не діють. Це рекомендаційний характер, документи носять, і треба щось змінювати. На думку пана Будрова, потрібно переглянути стратегію, пов'язані зі своїми ресурсами, щоб Україна самостійно могла якось впливати юридично на протиправні дії Російської Федерації в Криму. Що може бути більш ефективним дієвим методом, щоб дійсно допомогти кримчанам?
Ну, дивіться, на допомогти кримчанам, яких окупували, яких під дулами автоматів змусили на цей псевдореферендум сходити, зараз, поки там російські війська, Україна технічно не може. Вона може робити виключно дипломатичні, економічні кроки. Дипломатичні, економічні кроки робляться, була зроблена та сама Кримська платформа, від якої весь російський пропагандистський цей пул штормило, мабуть, тижні чотири, не менше. Це означає, що воно ефективне. Було постійно тема Криму підіймається, ми його не забуваємо, але знов таки допомогти людям, які знаходяться на окупованій території, для яких окупант за стільки років не спромігся забезпечити водою, маючи всі технології, можливості і так далі, ну... На окупанти. На окупованій частині Донецької, Луганської області людям, в принципі, живеться ще гірше, тому що там взагалі перетворили у злочинний бандустан. Ну, але от технічно іншого зробити, окрім політико-дипломатичного шляху, є шлях військовий, але це означає, знов-таки, війна з очевидними втратами. А чи готова Україна на такі втрати? От... Почули вас. Дякую, що долучилися. Андрій Єременко був з нами на прямому зв'язку. Ну, а за декілька хвилин в ефірі нова тема. Рада ухвалила закон про завдання і ведення національного спротиву в Україні. Долучайтесь до цієї теми. Як завжди, працюємо для вас в прямому ефірі, тож дзвоніть і пишіть. Будемо обговорювати вже наступну тему разом за декілька хвилин. Дочекайтесь.